Скажіть правду, ви зарплату в конвертах отримуєте? Ні. Неправда. Думаю, що брешете. Ні. Отримуєте. Ні. Василь, перехрестіться. Не прекратіть. Перехрестіться. Отож, не хочете, значить отримуєте. А секунду, дайте я закінчу. Да, пожалуйста. Чому я переживаю за вашу зарплату в конверті? Тому що коли ви отримуєте зарплату в конверті, гляньте, отримуєте. Не кажіть, краще промовчіть. Он, бачите, він розумний, мовчить. Я сказав теж, Олег Валерійович, не треба. Слухайте, ви можете обманути себе, але мене, але ви не обманете себе. Знаєте чому? Тому що життя проходить дуже швидко, і потім ви виходите на пенсію. І тоді ви задайте моє питання. Тому що коли мільйони українців отримують зарплату в конвертах, у них не буде пенсії. Я хочу, щоб і у вас, і в людей була пенсія, достойна пенсія. Коли ви чесно, справедливо все життя пропрацювали, у вас повинна бути хороша пенсія. Щоб ви не побиралися по смітниках потім, все життя чесно пропрацювавши. Як сьогодні дивлюся, ходить людина, хороша це, пальто, норка облізла якась. Да? Тобто видно, що колись людина достойно працювала, були можливості. Сьогодні біля смітника бутилки шукає. Колишній видно вчитель, колишній лікар, колишній ще якийсь працівник, ІТРовець і так далі. А я хочу, щоб у них була достойна пенсія. Для цього треба, щоб вони отримали високу легальну зарплату. Тому коли вони, коли ми боремося за підвищення зарплат, це не тільки для сьогоднішнього, а й для пенсії. Вони, так, навряд ли в конвертах отримали, верно, Олег Валерійович? Но це їх не обезопасило. Правильно, але слухайте, ситуації, тому що, ну, дивіться, от зараз підняли пенсії. Кому підняли пенсії? Хорошо підняли пенсії в результаті перерахунку. Шахтарям, металургам, метростроївцям, тому що в них були високі легальні зарплати. Я хочу, щоб в усіх людей були високі легальні зарплати. Це єдина можливість подолати бідність. Тому що коли нам вішають лапшу на вуха і розказують, давайте створимо антикорупційний суд і ми подолаємо корупцію, брехня. Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка бідна подолала корупцію. Тому що бідність – це є першоджерело, основа корупції. Коли ви можете призначити 20 суддів, ви можете призначити 200 детективів з космічними зарплатами, але ви ніколи не подолаєте корупцію в країні суцільної бідності. Для того, щоб подолати корупцію, є один рецепт – долати бідність. Чим менше бідності, тим менше корупції. Чим більше бідності, тим більше корупції. І все. А нам кажуть, давайте створювати суди, давайте знову робити космічні їм зарплати, і тоді ми подолаємо корупцію. Брехня і політтехнологічна розробка. Інструменти політичної боротьби. Реальна боротьба з корупцією – це підвищення зарплат, це подолання бідності. От я за це і борюся. Наших зрителей услышимо прямо зараз. 0800 20 50 20. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Давайте ще раз спробуємо. Добрий вечір. Каліна? Да, слушаю. Алло. Ви в ефірі, як зовут вас, откуда ви? Валентина Михайлівна, місто Бровари. Вітаю вас, Валентина Михайлівна. Говоріть, будь ласка. У мене таке питання до Олега Валерійовича. Коли він балотувався? І... Валентина Михайлівна, десь ви пропали. Чую. Да. Значить, коли балотувалися, то обіцяли, що жінки будуть йти на пенсію 55 років. Ось це питання. Але з цими реформами зробили геноцид медицинської пенсійної реформи над людьми. От, примеру, мені 58 рік. В зв'язку з реформами скоротили посаду. Мені залишилося до пенсії півтора року, 39 років стажу. На роботу ніхто нікуди не бере. Дайте мені пораду, як мені жити. І таких, як я, жінок, не так багато нас залишилося. Але як дожити до пенсійного віку? Дякую. Валентина Михайлівна, вітаю вас і дякую за увагу до ефіру, і дякую за ваше запитання. Два роки тому в парламенті за ініціативою нашої фракції був прийнятий закон про те, щоб жінки у 55 років виходили на пенсію, якщо в них є трудовий стаж. На жаль, президент заветував цей закон, і парламент для того, щоб подолати вето, треба 300 голосів. Зараз в цій так званій пенсійній реформі чого ми добились для жінок? Багато жінок, наприклад, от достроково вийшли на пенсію, да, маючи необхідний стаж. А по віку, до 55 років, маючи необхідний стаж, мали право вийти на пенсію. Але їм платили 60% від пенсії до досягнення 60-літнього віку. Ми зараз добилися, щоб ліквідували. Це стосувалось більше 100 тисяч жінок по Україні. Щоб ліквідували цю несправедливість, і тепер незалежно від того, коли жінка вийшла на пенсію, вона має право на повне отримання пенсії. Тепер щодо Валентини Михайлівни, де їй знайти роботу? На жаль, у такому віці ви знаєте, як роботодавці беруть. Ніяк. Тому ми й пропонуємо створювати робочі місця
для людей, перепрофілювання, навчання, щоб оті центри зайнятості, які сьогодні тунеядці плодять, да? Виплачують їм, раніше за тунеядство сажали, а сьогодні платять за тунеядство. Пішов, випив, під забором проспався і знову пішов до центру зайнятості брати допомогу по безробіттю. А я вважаю, що їхня головна функція, отаким, як Валентина Михайлівна, і мільйонам людей, як Валентина Михайлівна, яким до пенсії треба допрацювати, дайте можливість працевлаштування, перевчіть її, направте на курси, дайте роботу якусь і можливість заробити собі пенсію. Угу. І це завдання держави. А держава кинула їх на призволяще таких людей. І каже, що це не наша справа. Следующая Я вважаю, тема. Що неправильно. І вдогонку от вопроса от наших зрителей сразу же просто в тему от Виктора из Мукачева. Заложено ли в бюджет 2018 года повышение пенсии военнослужащих? Ви вже задавали це питання Шуфричу. Він сказав, що наче щось там заложено. Чув дзвін, да не знаю, де він. Нічого не заложено. Якраз оця так звана пенсійна реформа не стосується військових пенсіонерів. Зараз уряд, за моєю інформацією, розробляє окремі закони. Я вважаю, що пенсії військових пенсіонерів так само мають бути осучаснені. Що там закладено? Значить, підвищення копійчани мінімального прожиткового мінімуму. І в результаті підвищення мінімального прожиткового мінімуму ростимуть відповідно і зарплати, і пенсії. Але то копійчани, що заложено. Тому що, наприклад, уряд пропонує з нового року мінімальну зарплату 3723 гривні, а прожитковий мінімум уже в вересні місяці був більше 3800. Чому ми добиваємо, щоб мінімальна зарплата була хоча б 5 тисяч гривень на місяць, щоб відповідно до статті 46 Конституції виплати, зарплати, соціальні допомоги, пенсії були не нижче рівня прожиткового мінімуму. І ми вважаємо, що за сьогоднішніми нашими підрахунками експертів, економістів радикальної партії, мінімальна зарплата в Україні повинна бути не менше 5 тисяч гривень на місяць. До речі, скажу, середня зарплата сьогодні, наприклад, по Україні де 7 тисяч гривень, а в Києві понад 11 тисяч гривень. Тому 5 тисяч гривень – це не така велика мінімальна зарплата. А пенсія трудова повинна бути не менше 3 тисяч гривень на місяць. Трудова, наголошую. Що стосується так званих соціальних пенсій, коли людям виплачують, якщо в них немає необхідного трудового стажу, нагадаю, до так званої пенсійної реформи півмільйона людей отримали пенсію 949 гривень. Ми добилися, і сьогодні в цих людей півмільйона українців отримують пенсію не нижче 1372 гривні. Прожитковий мінімум, який зараз на 1 грудня. Підвищення прожиткового мінімуму автоматично тягнутиме підвищення пенсії. 2,5 мільйони людей справді отримали підвищення пенсій більше тисячі гривень. Багато мільйонів людей отримало, загалом 10 мільйонів людей стосується підвищення пенсій, але, наприклад, 3 мільйони людей отримало підвищення 100 гривень, 120 гривень, 150 гривень. Це мало. І переважно ці підвищення отримали сільські люди. Чому, я вже казав, стаж великий, але зарплата мала. Які в колгоспі тоді зарплати платили? Копійчані. І саме тому ми зараз добиваємося від уряду і від Мінсоцполітики для цих людей, для колгоспників колишніх, підвищення пенсій, для того, щоб враховували їхній стаж, а не тільки критерії зарплати. Тому що, якщо взяти їхню зарплату, то в них взагалі пенсії може не бути. А треба брати стаж. У них переважно в цих людей... Говорили вже в правительстві, що справедлива буде система начислення. Справедлива, але правильно, не зовсім справедлива. Зараз беруть стаж і виплати до пенсійного фонду, які формуються від зарплати. От знову повертаємось до чому ми добиваємо, щоб була висока зарплата. Чому? Чим більша зарплата, це можливість людям купувати товари. І друге, це внески до пенсійного фонду. Копійчана зарплата буде копійчана пенсія. Велика зарплата буде велика пенсія. Крім того, ми стверджуємо і вимагаємо, щоб зараз наступний етап переходити на індивідуальні пенсійні рахунки. Це так звана накопичувальна пенсійна система. А сьогодні солідарна система. Ми всі з вами платимо у загальний котел, потім з того котла всім ділять. Ви платите 1000 гривень внесків, ви платите 1500, я плачу 2000, а комусь виплачую за рахунок наших внесків за пенсію, коли він взагалі нічого не платив. А потім ми з вами виходимо на пенсію, питаємо, де наші внески? Корова язиком злизала. Несправедливо. Тому ми пропонуємо накопичувальну, щоб кожен, хто платить пенсійні внески і свої зарплати, отримав на персональний пенсійний рахунок, і саме та людина, яка заплатила ці внески, користувалася ними. Так переважно діє в усьому світі. Тому що солідарна система скрізь в усьому світі відживає. Крім того, солідарна система ефективна тоді, коли працює економіка. А в нас сьогодні економіка в загоні. Нам влада каже 3% зростання ВВП наступного року. То як в мертвому припарка, те зростання ВВП. Ми такими темпами будемо сусідню Білорусь 20 років доганяти. Радикальна партія пропонує абсолютно інші темпи зростання доходів людей. Радикально збільшувати треба зарплати, пенсії. Ви кажете, так ціни зростуть, інфляція і так далі. Я знаю одне місце, де
немає інфляції. Кладбище. На кладбищі немає інфляції. Там всім байдуже. Що треба зробити? Щоб а місця під... дорожчують. Через інфляцію. Так от що треба зробити, щоб інфляція і зростання цін не з'їдали зарплати і пенсії? Треба з випередженням піднімати зарплати і пенсії, щоб це зростання було реальне, а не номінальне. Тому що коли підняли пенсії на 100 гривень, а ціни зросли на 150 гривень, то краще б не піднімали. Так от треба піднімати попереду інфляцію, попереду зростання цін, збільшувати реальну купівельну спроможність. Що треба робити? Економіку свою піднімати. Відновлення власної економіки – це запорука безпеки держави, обороноздатності держави. Держави, соціальні стандарти, підвищення пенсій, підвищення зарплат, медична реформа. Ніякої медичної реформи не буде, поки грошей не буде. Тому що можна 100 разів повторити, нам треба хороша медицина. Де взяти хорошу медицину, коли нема фінансування? Де взяти хорошу медицину, коли в людини немає достойної зарплати, щоб заплатити страховку? Де взяти доступну медицину, коли в державному бюджеті на це немає грошей? Тому ключ до відновлення країни – це економіка. І ми це знаємо, як зробити, ми це пропонуємо. Вони, на жаль, глухі, їм треба хорошого лора, щоб прочистити вуха. Вони не чують наші програми. Не глухі... Але завдяки нам, я думаю, да, не чують. Наші телезрителі, Олег Валерійович, внимательно слушают ефір. Много у нас входящих телефонных звонков. Примем несколько. Добрый вечер, как вас зовут? Говорите, прошу вас. Алло? Алло. Це я? Це ви. Це ви, це ви. Так, мене звати Людмила, це Львів. Вітаю, я хочу підтримати пана Олега щодо трудової пенсії. А для, але для мене не зрозуміло, як для економіста, як можна заробити трудову пенсію, коли при коефіцієнті 1 це середня зарплата по Україні. Так, пані Людмило. Людмила. Треба відпрацювати 39 років, щоб отримати 1450 гривень. Це зникає, скажіть, зникаєте, Людмила. Олеже, а як добре харчуватися пенсіонеру, коли на 1450 гривень можна в день купити літр молока, батон і заплатити комунальні послуги? Пані Людмило, я думаю, що ви задаєте це питання не як економіст, а як мільйони українців. Да? Я з вами абсолютно солідарний, що навіть 1400 пенсії при 40, при 50 років стажу абсолютно неможливо ні за комуналку, ні все інше. От саме тому ми добиваємося, щоб мінімальна пенсія трудова була хоча б 3 тисячі гривень на місяць. І тоді це дасть можливість хоча б елементарно зводити кінці з кінцями. Я вже не кажу там шикувати сильно, на три тисячі не нашикуйся. Але коли мільйон, півмільйона людей донедавна 949 отримували, коли допомога по догляду за інвалідом копійчана, там 700 чимось гривень, коли людина, яка півжиття відпрацювала чи більше, отримує 1400 гривень, от ми і намагаємося виправити цю несправедливість, подолати її, піднімаючи пенсії. І це наші вимоги до бюджету, підвищення трудових пенсій.